Україна відзначає 32-гу річницю незалежності. Цей день українці святкують під час повномасштабної війни у вирішальний час для нашого народу. В час війни, яка накладе величезний відбиток на те, якою буде наша держава в майбутньому. Проте, на якому зараз етапі перебуває Україна, чого досягла, що нас може чекати далі, ми поговоримо з Олександром Зінченком, істориком. Він зараз на зв'язку зі студією Радіо НВ. Олександре, вітаємо зі святом. Вітаю з Днем Незалежності. Власне, другий рік Україна відбиває російську агресію, і дуже вірогідно, що війна затягнеться і на третій. Певний час тому це було якраз на роковини війни в лютому 23-го року. Порівнюючи рік війни з футбольним матчем, голова розвідки Кирило Буданов сказав, що триває зараз приблизно 70-та хвилина, а рахунок у матчі зараз 1-1. Ну, судячи з усього, скоро ми матимемо додатковий час. І доволі таки невідомо, скільки він триватиме. На якому можемо бути зараз етапі війни? Ну, насправді все, що говорить голова будь-якої спецслужби під час будь-якої війни, це, скоріш за все, означає, що це певна триває спецоперація. Це в тому числі засоби впливу на супротивника серед іншого. Тобто я б саме з цієї перспективи і сприймав би слова пана Буданова, оскільки, ну, власне, це десь приблизно таку мету переслідували. Що, якщо говорити про майбутнє, ну, тут знов-таки це питання, боюся, не зовсім за адресою, оскільки все ж таки історики, вони займаються переважно минулим. А про майбутнє це треба питати ворожок. Я не знаю, кого ще. Це само собою зрозуміло. От нещодавно, я, на жаль, не можу згадати, яка саме організація, одна з німецьких, робила б там певну аналітику. І, власне, вони дійшли висновку того, от порівняли всі війни, які були, що війни або закінчуються там за рік-два, або вони перетворюються дійсно на якийсь такий, на якийсь тривалий процес. Ну, вона вже все ж таки триває 9 років, да? Тобто все ж таки не треба забувати про початок в лютому 2014 року, і в наступному році буде 10 років. Так що тут не 2-3, а 9-10. І я думаю, що якраз ми вже ввійшли от в цю довготривалу війну, яка перейшла із стану, скажімо так, малої інтенсивності в стан великої інтенсивності. Що стосується наших якихось перспектив, скоріш за все, я про це вже говорив, якщо знов-таки надягати на якісь історичні лекали, на якісь історичні моделі сьогоднішню ситуацію, то загальний прогноз може виглядати приблизно в такий спосіб. В наступному році ми будемо, скоріш за все, спостерігати приблизно таку ж інтенсивність військових дій, можливо, з більш швидким просуванням наших військ на півдні і на сході. Можливо, дійсно вдасться повернути Крим, і ось тут починається доволі цікава історія, оскільки рано чи пізно ті суперечності і економічні, і соціальні, і політичні, які накопичилися в Російській Федерації, вони почнуть даватися нарешті в знаки. Ну, ми вже бачимо певні суперечності серед політичних еліт, ми бачимо вже певну втому в російському суспільстві. Ми знаємо, наскільки складна економічна ситуація, коли йдеться про макроекономічні показники в Російській Федерації. Ну, багато хто може, правда, сказати нам би їх проблеми, але знов-таки це все накопичується. І зазвичай воно відбувається в такий спосіб, що за кілька років воно рано чи пізно рвоне. Тобто я б ставив би на 25-26 рік, саме тоді це почне проявлятися в вигляді політичної турбулентності, я перепрошую, і також процес, те, що ми могли б назвати напіврозпаду Російської Федерації в тих політичних кордонах, в яких вона існує зараз. Ну, разом з цим є взагалі ще думка, що ось, власне,
ця війна, яка є зараз, вона не буде останньою війною з Росією, і що навіть вийшовши на кордони 91-го року, нам треба буде готуватися про те, що Росія може готувати реванш. Чи дійсно на нас може чекати щось типу от протистояння з Німеччиною після Першої світової війни? Це буде залежати не стільки від нас, скільки від тієї архітектури безпекової, яка буде створена після цієї війни. Тобто після Першої світової війни дійсно світ не зміг збудувати таку безпекову архітектуру, яка б убезпечила від Європи від суперечності і від вибуху нової війни, ну що власне і сталося в 39-му році. Тут може бути два сценарії. Один сценарій, коли така архітектура не буде створена, бо ми бачимо, що ООН, м'яко кажучи, не дуже ефективна в цьому сенсі, або буде створена. В першому сценарії дійсно можливий такий поворот, коли Росія потім за якийсь час знову починає вставати з колін і починає знов таки якісь активні агресивні дії по відношенню до своїх сусідів. А в другому сценарії такого вже буде важче уявити. Ми нещодавно спілкувалися з народним депутатом Ярославом Юрчишиним, який розповідав про створення от такої цікавої комісії в Верховній Раді з питань розробки основних засад державної політики щодо взаємодії з національними рухами малих та корінних народів Російської Федерації. В даному випадку, чи має Україна допомагати Росії дезінтегруватися, чи може вона це робити? Я думаю, що незалежно від того, чи будемо ми допомагати, чи не будемо ми допомагати, це ніяк не впливатиме на ті процеси внутрішні, які відбуваються в Російській Федерації. Вони відбуваються вже. Тобто, іншими словами, розпад Російської Федерації, він буде прискорений активністю українських збройних сил і переможними діями. Але водночас, коли йдеться про долю малих народів і чи буде знов-таки цей національний рух впливати на процес розпаду Російської Федерації в найближчі роки, так, вочевидь, воно буде впливати. Але цей вплив я би оцінював як такий, що ну, не настільки вже сильний. Скоріш за все, осередками загоряння, яке ми побачимо в оці роки політичної турбулентності, яке знов-таки визначає як 25-26 роки. Так от, в ці роки ми, скоріш за все, побачимо бунти великих міст. Тобто ми побачимо в Пітері, ми побачимо в Москві протести, ми побачимо в Екатеринбурзі, в Хабаровську, у Владивостоку. І тут не так йдеться про ситуацію із малими народами Російської Федерації, хоча знов-таки Татарстан це і татари не такий вже маленький народ. От, але факт лишається фактом, що, скоріш за все, сценарій буде пов'язаний з тим, що просто з одного боку мешканці великих міст будуть почуватися окраденими, ну, в буквальному сенсі, тобто буде погіршуватися якість життя досить суттєво. Це перший момент. Другий момент – це те, що поступово-поступово буде ставати зрозумілим, що Акела промахнувся, що Путін завів Росію в лихий кут. І ось цей другий момент, він буде призводити до третього моменту, що за цю імперію стало соромно. А імперії розпадаються тоді, коли за них стає соромно. При цьому ми ж розуміємо, що Захід дуже боїться цих подій. Наші західні партнери неодноразово, там різні президенти, прем'єр-міністри, просто міністри різних країн Заходу заявляли, що от, не дай Боже, Росія розпадеться. І навіть існує думка, що і Україні не надають певну критичну кількість зброї для того, щоб Росію швидше перемогти. Тут в даному випадку грає щось те, як Захід себе поводить?
Вочевидь, грає, оскільки знов-таки минулого разу, коли імперія зла проходила черговий знов-таки етап свого напіврозпаду, я маю на увазі 91-й рік, західна думка, політична думка, суспільно-політична думка, вона виявилася, ну, не на висоті, скажімо так. Тобто, наприклад, в Польщі Яцек Курень, він з точністю до року передбачив, коли розпадеться Радянський Союз, але, наприклад, його американські колеги, з якими він спілкувався, вони крутили трошки пальчиком біля скроні, зато ви поляків взагалі там здуріли всі, і я готовий поставити там найкращі віскі, за, якщо знов-таки СРСР розпадеться. Як це не смішно прозвучало, ну, я це курень цей віскі виграв. І треба відзначити, що той заклад йому був повернений тим американським колегою. Але що мені видається найважливіше в цій всій історії? Тоді, в 91-му році, наприклад, адміністрація президента Буша не мала бачення майбутнього. Вони дуже сподівалися, що просто Росія чи Радянський Союз, радше, Радянський Союз перетвориться на такого молодшого партнера Сполучених Штатів Америки в геополітичних розкладах, що там буде знов-таки більш-менш менш якась стабільна ситуація політична. Принаймні, така ідея тривала приблизно до початку серпня 91-го року. І ось вже після путчу стало зрозуміло, що процес розпаду інтенсифікувався, а що з цим робити, вони дійсно уявити собі не могли. Тобто рішення про те, щоб підтримати українську незалежність і визнати, наприклад, українську незалежність, приймалося аж 27-го, ну, приблизно в кінці, в 20-х числах листопада 91-го року, коли вже ставало абсолютно зрозумілим, що підтвердження акту проголошення незалежності на всеукраїнському референдумі 1 грудня буде абсолютно масовим, беззаперечним, і ігнорувати це вже буде неможливо. І треба віддати належне Джеймсу Бейкеру, який, перепрошую, профукав всі мислимі і немислимі можливості. Тоді можна було збудувати таку конфігурацію, коли, наприклад, ядерну зброю віддавала би не тільки Україна, Білорусь та Казахстан, але й Російська Федерація. Тобто можна було взагалі провести ядерне роззброєння всієї цієї одної шостої частини суші. Але цю можливість тоді адміністрація Сполучених Штатів Америки не побачили, і вони вирішили, що ми оце передамо Єльцину. Ну і от тепер ми бачимо, чим закінчилася вся ця історія з недорозброєнням колишнього Радянського Союзу. Тобто тут політична відповідальність Сполучених Штатів, тут величезний промах був геополітичний зроблений. Мені видається, що якщо ми будемо голосніше говорити, і не тільки ми, знов-таки наші польські колеги і ті американські колеги, які вивчили цей урок минулого, ну то є шанс все ж таки підготуватися і проговорити можливі сценарії розвитку в наступні кілька років і, відповідно, сценарії реагування на ті чи інші варіанти розвитку подій, які ми бачимо протягом наступних кількох років. Але, звичайно, для цього потрібно з одного боку подумати, як слід, а з іншого боку бажання думати на цю тему. Ну, очевидно, Захід взагалі не розуміє, що це таке Росія, і у них постійно є якісь бажання там створити якусь демократію, що зараз все змінюється. Сильна російська пропаганда, вони там приїжджали до Європи в піджаках, відкривали культурні центри, розповідали про Достоєвського і балет, а самі шпигували, намагалися підкупити їхніх політиків і деструктивно впливати. Ми доживемо колись до того часу, коли на Заході будуть розуміти, що таке насправді Росія? Мені здається, що ці процеси розпочалися. Бо якщо знов-таки подивитися, як реагує на дії Російської Федерації, наприклад, Німеччина, зараз і Німеччина там в 2014 році, я просто дуже добре пам'ятаю, я приїхав в Берлін в липні 2014 року, у нас були зустрічі такі експертні з політиками, з Меркель у нас була коротка зустріч,
І всіх, кого мені здавалося запитати, я питав приблизно одне і те саме. Скажіть, будь ласка, а от якщо вам не вдасться, вам, Заходу, не вдасться умиротворити цього агресора, якщо не вдасться закінчити цю історію дипломатичним шляхом, у вас є план Б? Ну, очевидно, я натякав на сценарії ескалації. І всі вони опускали очі вниз і казали, ні, у нас немає плану Б, ми всі розраховуємо на дипломатичне розв'язання цього конфлікту. Бо, знов-таки, ті ж німці, вони дуже вірили, що вдасться завдяки своїм особливим стосункам з Російською Федерацією, можливо, за рахунок українців, вирішити всі ці суперечності. Коли з'ясувалося, що це була абсолютна ілюзія, то наступило не тільки обурення, але й образи, що росіяни зрадили довіру, от конкретно німців, конкретно німецького естеблішменту. І тепер ми бачимо абсолютно фантастичну еволюцію німецького естеблішменту, коли вони між собою, перепрошую, сруться. Хто буде більше, чому так знов-таки канцлер так мало допомагає Україні? Хоча немало, вже давно немало, вже не йдеться про 5 тисяч шоломів, вже йдеться про високоточну зброю, йдеться про, в тому числі, наступальну зброю. І ось мені видається, що в цьому сенсі Захід поступово-поступово починає вивчати, чи, як би так сказати правильніше, давати собі раду, що вони були, що вони перебували в великих ілюзіях, і тепер треба якось від них відмовлятися. Ну, нам в будь-якому випадку треба їм допомагати розуміти, що таке Росія. Україна і Польща, і країни Балтії, як ніхто краще розуміють, що це таке. І наш досвід дуже важливий для них. Пане Олександре, дякуємо за долучення до нашого етеру. Олександр Зінченко, історик, був на зв'язку зі студією радіо НВ. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.